Є розмова дипломата Вадима Трюхана. Пане Вадиме, вітаю. Доброго дня, студія. Доброго дня, пане Тарасе. Вітаю вас, доброго ранку. Нині говоримо, зокрема, про сертифікацію «Північного потоку-2». Так, є така інформація, що до 2022 року, до березня, він так чи інакше не запуститься, тому що є певна процедура, так, 2 місяці – тому уряду потрібно Єврокомісії ще 2 місяці. Як ви вважаєте, чи підуть на поступки, так, зокрема, і німці, і Європа, і все-таки запустять з, знаєте, така буде сертифікація з зірочкою, аби ще цьогоріч запустити російський Північний потік-2? Ну, давайте будемо відвертими, не жити якимись захварними фантазіями, а реаліями. І якщо ми будемо чітко виходити з фактажу, то зрозуміло, що Європа може піти на будь-що, аби не замерзнути. Відповідно, я би не виключав варіанта, що цей газопровід буде запущений вже найближчим часом, навіть набагато раніше, ніж тих термінів, які озвучуються. Там і 6 місяців я чув, і навіть рік чув. От, я думаю, що це питання буквально тижнів, а максимум там 2 місяців. От, і з цього треба виходити. Але разом з тим, це не привід опускати руки. Україні все-таки треба працювати в напрямку долучення до процедур, як ми знаємо, про це вже говорно-переговорно, що подані відповідні заявки від НАК «Нафтогазу», від компанії, яка займається управлінням ГТС. От. Але разом з тим Україні треба готуватися до того, що транзит не відновиться ні в до контрактних масштабах, я маю на увазі до укладення контракту в грудні 2019 року, ні навіть під питанням буде залишатися в тих обсягах, які зараз ми маємо, а саме біля 40 мільярдів кубометрів. Тому треба все-таки не говорити про план Б, а треба його розробляти, оприлюднювати і йти по ньому. Тому що може так виявитися, що ми матимемо справу з серйозними технологічними катастрофами. Адже варіант, за яким росіяни будуть платити за транзит, а не транзитувати фізично газ, його він цілком реальний. Да? І тоді як будемо забезпечувати схід нашої країни газом, викликає велике питання. Пане Вадиме, якщо, зокрема, говорити про те, що сьогодні робить Україна, так, ми чи українська влада на найвищому рівні, ми чули пропозицію Путіну про знижку, так, 50% на понаднормове, так, понад той контракт, який нині є, тобто більше тих 40 мільярдів кубів, аби дешевше він і більше прокачував газу саме через українську трубу. Ну, і якщо говорити про таку геополітику, так, молдаванам пообіцяли ми газ і потім забрати газом, так? Як ви цих 2 останніх інформприводу оцінюєте загалом української дипломатії, рішень українського уряду, ну, пропозиції, зокрема? Ну, дивіться, сама пропозиція президента Зеленського до росіян і до інших потенційних поставщиків газу, вона, ну, на мою думку, геніальна. Ну, знаєте, зробити такий сильний піар-ход і, відповідно, зробити певну галочку, певне там позитивне очко в очах наших західних партнерів, це треба вміти, треба на це насмілитися. Але водночас я даю десь, ну, максимум 1% шансів на те, що росіяни пристануть на цю пропозицію. Максимум 1%. Тому що питання тут не в грошах, питання в великих геополітичних іграх. І росіяни запросто можуть пожертвувати там нещасними там пару сотнями мільйонів доларів, чи навіть пару мільярдами доларів, заради того, щоб отримати певну монополію, вже таку монопольну на таку потугу в плані транзитних можливостей в Європу. Адже це фактично дозволяє їм взяти за одне місце європейців і, відповідно, гратися з ними вже в більш серйозні ігри. Тому що понад 40% постачання газу на європейський ринок – це, ну, серйозна сума. Це не монополія, але це серйозні обсяги, які замістить протягом там пару місяців, чи навіть року-двох, ну, я думаю, абсолютно нереально. Тому, знаєте, піар-хід зроблено, відповідні дивіденди політичні ми отримаємо, але якихось економічних вигод я тут не очікую. А те, що стосується Молдови, то тут якраз доволі мудра позиція. 15 мільйонів кубометрів – це абсолютно ні про що. От, я думаю, що Україна може собі це дозволити. Той факт, що йдеться не про продажу за гроші, а про ніби там позичку газу, я думаю, що це, ну, з точки зору економіки, цілком нормальний, як то кажуть, жест. І, відповідно, ми показуємо тим же самим європейцям, що Україна, навіть коли їй важко, може демонструвати солідарність, може допомагати
іншим нашим партнерам. От, відповідно, ми десь, ну, з моральної точки зору отримуємо право претендувати на те саме. Хоча, якщо говорити прагматично, то я не думаю, що по великому рахунку хтось в Європі буде думати про Україну тоді, коли вони будуть замерзати самі, чи коли їм самі не буде вистачати. Тож, в мене питання. Гал. Пане Вадиме, коли говорить пан Вітренко, так, що там трохи менше 19 мільярдів кубів сьогодні маємо, 6 мільярдів, так, кубометрів не наші, європейці зберігають. Далі там ще, здається, якщо не помиляюсь, 4,5 мільярди кубів компаній трейдерів, і там залишається спірний є мільярд, і ще 4,5 мільярди кубометрів – це той газ, який, власне, може використовувати Нафтогаз. Чи не замерзнуть українці в той момент, коли, ну, навіть 15 мільйонів піде трубою молдаванам? Ну, ви знаєте, вже не тільки в тому, що говорить Вітренко, суть в тому, що говорить міністр енергетики Герман Галущенко, що говорить прем'єр-міністр Шмигаль, що говорить президент Зеленський. Так що слухати заяви, їм вірить, то нібито має бути все нормально. Все буде добре, ми проживемо цю зиму. Бо крім цих генерацій, у нас є атомна генерація, крім того, у нас є можливість експортувати там електроенергію, там і таке інше. Але фактично, от, станом на зараз, я прийшов поступово до висновку, слухаючи не тільки високопосадовців, а й поважних енергетичних експертів. Я не є глибоким спеціалістом в цій царині, зразу говорю. Так от, я прийшов до висновку, що ніхто абсолютно, абсолютно ніхто не знає, як ми проживемо цей зимовий опалювальний період. Ну, от абсолютно ніхто. І відповідно, коли вже буде десь березень, початок квітня, ми зможемо підвести якісь підсумки. А зараз ми можемо тільки гадати на кофейній гущі. Тому що, по великому рахунку, з одного боку, ми маємо професіоналів, які вже проживали певні кризи, той же самий Вітренко, під час такої набагато меншої лайт версії енергетичної кризи 2018 року, я маю на увазі 2018 рік, він тоді працював на Нафтогазі, тобто він має досвід, як з цим справлятися. От. Герман Галущенко, який має досвід роботи в енергетичній сфері, давній, це, я його давно знаю, це людина профі, сильний юрист-міжнародник, він розуміє, про що він говорить. А з іншого боку, є певна недовіра до тих цифр, які оприлюднюються. І особливо мене десь дивує, що дуже низькі запаси вугілля на теплових електростанціях. Фактично ми літній період згаяли, змарнували, ми займалися накопиченням запасів вугілля для того, щоб воно могло певним чином компенсувати в ті періоди, коли у нас не буде спостерігатися дефіцит газу. От. Тому давайте так, поживемо, побачимо. Не треба, як то кажуть, розводити паніку, щоб наші громадяни не впадали в крайнощі, але водночас треба бути готовим до всього. Дякуємо, пане Вадиме, що долучилися до нашого етеру. Нагадаю глядачам, це був Вадим Трюхан, дипломат. Пане